Друзі, я асасін. Знаєш, хто такий асасін? Це не той, хто асасін, а асасін. Типа поняла, але типа не очень. Що ти дивишся на мене? Я просто голенький стаю. Люди, а вона на мене дивиться. Я верх, а я ще й ніс. Ну тобі повезло. Ну как? Я ще не встиг просто одіться. Женя, смотри. Твой образ под твою. І з наліпочками все, як ти любиш. Хто передав? Папа. Кепку оцю? Да, конечно, мені? Конечно. Та ну. Да. Нічого собі, дякую. Красива кепочка? Да. Дивись, вона прям сьогодні. Прям під футболку, ну зараз одін. Ну ти ж таки любиш кепочку. Люблю, да. Я ношу. Чи тобі не нравиться? Буду носити, якщо треба. Ну що значить, якщо треба? Ну, якщо воно під цей підходить, то я буду носити. А на що ти принесла сюди всі ці пакети? Розбирати зараз буду. О, Боже мой. Як це на що я принесла? Держи, це подарок тебе. Треба шерсть тільки каточком убрати, чернушкина. Нормально? Так, да. Треба тільки трошки сильніше там розправити цей. Чуть-чуть. Давай. Ще на дві. О! Нормас? Нормас. Папугас? Папуас? Я-я-я! А-я-я! Женя! В 38. Оце исполнитель. Ну що, круто? Да. Чи мені не йде? Чому не йде? Друзі, йде чи не йде? Просто ти ж привик, там красне, зелене, всяке жовте. Ну добре. Давай. Куди ти, блін, своє грязне полотенце? Привик би чистенько постілю. Та ладно, зараз піду повішую. Покажеш, чи не хочеш ще показувати? Та у мене чолочку треба, що ти що? Ну я б тебе вже показав би. Показав би? Ну давай завтра. Завтра? Угу. Друзі, ждіть відео завтрашнього. Завтра ні... Ти точно обіцяєш всім, що ти покажеш? Ну, можу, да, якщо всім прям так треба. Покажеш все вже? Ну, мені все одно. Я і можу, і не можу. Ну, да. Всім треба, да? Ну, якщо може, надо, можна, то... я думаю. Ну я ж сейчас, блин, чого ти мене не зняла, коли я була така красива з помадою тут все. Ну ладно, завтра. Волосы распущені у мене були. Все, ждіть завтра. Все, я думаю, що вона. Утра, как і Кімору. Ні, ну не саме утра. Проведеш все в порядок і все. В общем, завтра ви Ніку побачите. Так що я знаю, що всі буде дуже багато. Смотри. Ладно. Это можно и как пледик, а можно на пеленальный столик положить. Он же не будет просто на пеленальном столике лежать? У нас мы еще не купили пеленальный столик. А вот видишь, пледик есть, а пеленального столика... Коли ты заробишь на пеленальный столик, тогда мы его и купим. Смешно. Да ладно. Красивый пледик? Дуже. Мальчуганский такой. Что-то ты мне впечатлен. Блін, піпець, який пледик! Ай, клас! Вау, дуже класний. Отак ти хотіла, щоб я зробив? Оце плед! Не буду тебе нічого показувати. Бехавський. Все, не буду. Котик, ну я шучу, ні. Ну класний пледик. Ну що ж ти так, як дитинка? Ух ти, а це що? Це бодік рокерський. Так, ти мені малого не роби, оце... Ні, ну це просто ради разнообразия. Вдруг буде якийсь рок-концерт. А, ну так, хорошо. Да, на війну рок-концерт. Ні, ну це просто... Ні, ну прикольно, хай буде, да. Просто ці черепки, це так в мене аж... І 13 ще цифра, ой-ой-ой. Ну це... Пугає. Ну... Ні, ну вообще красиво. Я думаю, якщо йому таку кепочку, як у мене, поняла, ще таку одіть, короче, під цю футболочку. Чорненьку. Це буде мало і вообще, блин, на всі 100. А ну... Ух ты, який светленький, клас. Мені нравится, прикольно. Красиво? Угу. Вот, такой. Ой, яке воно класне. Синенький. Дуже красивый тоже, синенький. Та ти не вбирай, просто ложи все так. Вот просто склад. Для этого. Тоже интересно. Ну, такие. Он же разный. Ой, это я люблю, смотри. О, класс. Это был так, мой любимый упала. Мультик про черепаху-ниндзя. Будешь? Я не помню, мне нравился в синей повязочке, я не помню, как его зовут, Рафаэль вроде бы. Леонардо? Леонардо, по-моему. Лео. Так, Ніка. Мы уже выбрали майже имя, Ніка. Не рассказывай еще. Наказать, как я имя? Ну, давай подержим еще паузу. Ладно, добро, не буду. Хорошо. Хорошо? Давай, да.
Давай, показывай. Пандочку вот такой. Ну, такие простенькие. Ну так не все же я вчора. Ні, ти їх ти складай, хай так і буде. Так, хай, все. Хай так і буде. Один на один все лежить. Давай, звісно. Смотри. О, I am brilliant. Ну, это... Внушає, так? Да? Внушає уже довіру. Бо в мене теж, що все мой брулик. Ось тут брулик мой. Смотри, який голубенький, красивенький. Угу. Тоже красивый. Мишка. Вот этот мне нравится. Це теж крутий. Ти смотри, що написано. I like my daddy. О, я люблю свого папу. Угу. Красивий? Да. Вот такой звездочки. Чего так багато, скільки шмоток? А що, ніфіга себе, щоб ну, да, он... Він же росте як... там, во-первых, он быстро растет. Він дуже быстро росте. Може на одну кофточку ригнув, одну на ну, да, да, да. Та. Слюньки, там, письки, надо... какушки, боже мой, скільки мені прийдеться це все вбирати. О, да. Ну, Женя буде пляна. Ну, це контент буде, я тобі говорю. Беленький, я люблю. Мені кажеться, люди будуть дивитися, як оце... А потім я буду реп читати з малим. Так, от чернушки шерсть. Далі. Блін, що це в волосаті кофті? Ну, то чернушка в мене ж це була. Ганіть її, блін, не кажи, під три чорти. Ну, це якийсь однаковий. Угу. Мені ж дітський є. О, оце штучка прикольна. Це на якийсь праздничок. Футболочка. Інтересно, я вже його уявляю. Цього пацанчика нашого. О, та ти що, чебурашка? Та коала. Яка чебурашка? Чебурашка. Це коала? Чебурашка. А, я думав, це чебурашка. Смотри, штани такі. Ну, коала похожа на чебурашку. Клас, босяцькі штаніки. Клас. Офігеть. Ух ти. Мені нравиться така, йо-моє, він такий красивий буде. Комбінезон все хочу знайти повністю, але не нахожу. Найде. Друзі, може у когось є ще якісь одежки красиві, блін, скажіть, де можна. Ух ти, який теж з ушками красавчик, йо-моє. З ушками. Вообще огонь. Боже мой, який в мене син буде красивий. Да? Да. Мама у нього красива, і буде син красивий. Папа не красивий, мама буде красива. Що це папа не красивий? О, яка уточка. Уточка красива? Да. Така інтересна. Уточка. Це мої ті панки. Угу. Ох, буде бігати, ох, буде лазити. От хорошо, що тут здорова кровать. Всякі. Угу. Скажи хорошо, що здорова кровать. Да. Що він раз. Это мне очень понравился. Угу. А, не, это не этот. А, вот перед. Прикольный тоже. Просто. Вот такой. Ой. Это колготочки ему. Угу. И ну, они будут записаны. Ну, осень уж холодно. Может, сейчас дети такие уже не писают? Як це? Ну, там уже генетика другая. Ну, як пісяють, але, типа, смотри, вот это уже понимають про жечку. Вот это самая любимая мамина. Угу, интересно. Она говорит, посмотри на пальцы. А, на пальники все, блин. Это ж, типа, как этот, как его, этот дракончик. Дракончик, да. Это мамина самая любимая. Смотри, какой красивый. Угу. Это не... А мы с мамой спорим, это жаба или это рыба? Это жаба. А мама говорит, что это рыба. Это жаба. Я тебе говорю, что это жаба. Так, друзья, это уже... жаба или это рыба? Так, подожди, у жабы же... Что, один хвост, а даже лапы жабьи? Нет. Ну ладно, пусть будет рыба. Просто рыба с каким-то ртом. Угу, беленький. Смотри. Вот. Ооо, приколы. Почему они сделали с ушами? Мишка Гамми, нифига себе. Ехо. Это этот Винни-Пух это. Это Мишка Гамми. Это Винни-Пух. Да ё-моё, якийсь ты, блин, в не той сказке живешь. Я знаю других сказочных героев. Тоже медвежонок. И кажи, что это еще не медвежонок. Медвежонок. Это машинки всякие. Угу. О, то это вообще, это он будет, когда свататься будет. З якоюсь дівчинкою на дитячій площадці.
По-любому. Да, я тебе говорю, це буде вообще на День Валентина ему оденем. Поняла? С сердечками. На День Валентина. Если он влезет еще немного. Влезет. Сделаем так, что обрежемся, влезет. Влезет? Вот, мне нравится. Только здесь розовые сердечки, но ничего ж. Нормально, це коли свататься буде. Он же ж маленький, нічого. У нього ж теж якась подружка буде понравиться, на яку він буде дивитися. Знаєш, вони діти, то як на тебе на почті дивився так дитина, що прям... Вони ж нравляться. Їм уже дівчата нравляться. Ой, ого, скільки. Оце да, віщей. Мені кажеться, у мами і в папи, блін, не так віщей. Да, у нас менше віщей, ніж у мене. Зв'яздочку, смотри, прям як дуже... під этот. Можна прямо так садити. А, да, блин. Оце і кровать. І звізду, ти представляєш? Пеленального столика ще нету. І ванночку. І все. Ну, ванночку можна купити. Ми були сьогодні, могли б заїхати купити ванну. Ладно. Вона дешева, 400 гривень щось там. Сосочка. О, дешево. Это когда будет кушать слюнявчик такой ему. Угу. Красивый? Красивый. Тигрик. Ничего себе. Сотки надо перебирать, бутылки тоже перебирать. Вот. Та ладно. Та розривай, як тебе ще хватає терпіння розкривати, не знаю, це я такий один, що я зразу рву. На бутилочку. Ух ти. Та мені сестра подарила бутилочку. А ну, ух ти, теж прикольно. Теж нужна. Прикольно, так. Это моё. А, це ж то, що купила. Вот ще сестра передала. Ну, нічого собі, скільки. Это комплектик, видиш? Оце з соскою? Да. Прикольно. Блін, ну я діла ставку, що він візьме вот эту за 20 гривень, а не вот эту за 200. Я теж думав, що да-да-да. Так дуже часто. Є сосочки такі голубенькі. І такі соски, нічого себе. Угу. А это на бутилочку. Носики. Тоже кореносики тебе одинаково. Ну взяла попробовать, ну мало ли будет угу. Как... Ну классно, классно. Так. В роддом нужно было, ну, шапочки вот эти на веревочках, знаешь, чтобы завязывать. Да. Там шапочки. Ух ты! Такая дверь. Добре, красиво. Оця голуба вообще огонь. Две шапочки взяла, угу. А мне с собаками. А мне огонь голуба. А это просто шапочки. У него будет шапочек вообще. Вот такая. Ничего себе. Вот такая шапочка. Охо. Вот такая. Та ё-моё. Вот такая. Боже. Мне вот это нравится. Угу. Смотри, с ушами. Вот. Вот такая, как машиночек. Ё-моё. Вот такая. Красивая шапка? Да, мыша. Кстати, тоже прикольно. Как машонок. Ё-моё. Вот такая. Смотри, варнерик. Так как побольше будет. Это как холодно будет на осень. Смотри! Шапки какие. О, это красиво вообще. У него, блин, шапок. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, 12 шапок. Боже, у меня в житті скільки не було. Ні, у мене 26-7 или кепок. Вот таких разных. Так де вони все взагалі сейчас майже не ношу їх? Это носки. Ну, носка. Тапочки? Я думал, это носки. Не, ну носки ж вот такие, а. Это типа носочка-тапочки. Тапочка-носочек. Это в роддом. Царапки на ручки. Что, они ж там лицо угу. Так делают. Это царапочки. Ох, він, як буде, чуєш, це хвататься пальцями. Як він буде оце все отак. Він же тяне, він не понімає, що тобі больно. Буде за рот схвати, буде рвати рот. За волоси схвати, буде рвати волоси. Ніка, так що дитині давати щось, волоси схвати, дивись акуратно, щоб йому, не дай Бог, не, там потім не попало, знаєш, в рот. Угу, маленькі носочки. Уточка. Діти, це така відповідальність, це взагалі. Хорошо, що тут є бортики, хорошо, що тут все оце є, все підготовлене. Я, мабуть, першим ділом кровать поставлю сюди. Зразу. Ти що, з глузду заїхав? А ти знаєш, що він постійно буде... Там же а як там... ходить в туалет? Тоді на цю сторону... А, блін. Ні, мені ось так просто вставати за кроватки. Він же там, навіть якщо кричить, то як-то треба вставати, смотри, що він там... Можна оцю штуку просто опускати, а оце буде, типу, близько тут. І ложиться на цю сторону спати.
И все, и ти раз руку положила йому, він за ручку взявся тебе і спить. Тапочки. І раз, і будемо, знімемо колесики, і тут функція качання є, і ти будеш качати. Поняла? І сама засипати. Буде спочатку трудно нам, але ми розберемося. Ми, тапочки, ми з цим справимося. І носочків. Носків дуже багато. Такі, жовтенькі. Угу. Ну, носочки то таке. Ой, друзі, зовсім скоро вже десь через місяць і буде Ніка народжувати. Нам зараз ще правильно треба вибрати лікарню, де ми будемо народжувати, це в Черкасах. Треба ж на УЗІ, третє. На УЗІ. Третього? Третє УЗІ. Третє УЗІ, так? Це останнє буде? І перед родами, так, ще, по-моєму? Та ні, вже, мабуть, останнє. Останнє. Вони подивляться, як він лежить. І тебе ж візьму, щоб ти посмотрів на свого рибаночка. Так, да, так, да, так. Да. Ми разом зайдемо і поснімаємо. Ну, треба позвонити, вона мені дала три номери телефона, три якісь, ну, в общем, де робити це УЗІ. Треба перезвонити по цим трьом номерам і спросити, можна заходити з парнем? Цю і радість повинні ощущати разом. Треба зарані, щоб не вийшло. Ну, я буду, так, да, будемо дзвонити, будемо питати. Можна заходити? Так, я поїду автівку відвезу. Добре? Дуже багато шмоток. А я буду розжити в кроватку. Ну ти поки да, ти щось це, а я піду. Я зараз швидко приїду, я п'ю чай з вітрами, приїду зараз. Ну ладно. Добре. Показуй, як ти дивишся. Який ти фільм дивишся? Бетмен. Друзі, «Бетмен» 2022 року. А то я знайшла фільм. Да. Дуже класний фільм. Три часа йде. Три часа. Ми вчора час подивилися до ночі. Ніка хоче додивлятися. А мені треба робити відео, і потім я сьогодні буду додивлятися ночі. З часу 12. Ну, ти ж теж будеш смотрети? З якої? З часу 12, да, десь я закінчив дивитися. Так. Да. Я з того времени і буду дивитися. Може, не спать? За сколько? Та не знаю. Где-то полпервого? Да, десь так. Блин, дуже крутий фільм, це вообще пипец. Класний «Бетмен» 22-го року. Там ще «Женщина-кошка» є? Да, там ще, кстати, «Женщина-кошка». І ти ж поняла, хто там ще знімається? Ні. Паттісон этот, блин. Який знімався Белла і этот, блин. Едвард. Ще як, з ким він там був? Там про вампіров. Про вампіров, блін, я забув. А, як називається? Це піпець. Це любимий фільм моєї мами, блін, як його? Ну. А ти знаєш? Я просто забув. Я забув. Піпець. Прикинь, вибило з голови. Я забув, блін. Фільм про вампіров, блін. Йо-моё, друзі, як це фільм про вампірів, блін? Де Белла була, блін? Йо. Короче, все. Що-то там, блін, сутінки. Сумерки, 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 во. Це ж він, бач, це ж він Бетмен тут. Так? Да? Да, це ж він Бетмен. А, блін, ну так, да, я думаю, що лицо таке з тобою? Угу.